Два заступники міністра оборони Росії, а також співак Йосиф Кобзон поповнили список санкцій ЄС через їх діяльність на шкоду територіальній цілісності та суверенітету України. Загалом перелік поповнили 19 людей та 9 організацій. Вони перераховані у рішенні Ради Євросоюзу. Розширити чорний список Рада ЄС вирішила ще минулого понеділка. Оприлюднили його лише зараз, щоб не завадити перемовинам нормандської четвірки, що пройшли у Мінську минулого тижня. Тепер список налічує понад 37 організацій та 150 імен. Усім їм заборонено в'їзд до країн Євросоюзу, а їхні активи на території ЄС підлягають арешту. Російська МЗС назвала розширення переліку нелогічним.